Привет, ребята. Приехал на рыбалочку. Вот такая погодка. Сегодня у нас плюс 3. Уже весна. Можно так сказать. Но сніг ще лежить. Закинув на червя. Пока один спиннинг. Попробуем на силиконку половити, пока результата ноль. Вот такая силиконочка на 10 грамм грузик. Хорошо працює. Ну, але, наверное, ще пока рано для такой рыбалки на спиннинг або на червя. Треба ще з недельки, наверное, 3 почекати до квітня місяця, а то й 3, і тоді вже пробувати ловити. Поки ні одної покльовки не було, хоча риба повинна бути, і форелька, і багато інтересного. Не знаю, де надіятись, що щось піймається. Набрав з собою силикона, повно всякого, да, інтересного. Взяв всякі приманочки, отакі. Поки я на них не пробував сьогодні ловити. Чисто на червя, на силикон. Я думаю, смисла нема пробувати їх кидати, так як, якщо риба є, то вона є, а якщо ні, то вона клювати не буде. Кстати, заказывал с Алиэкспресса по 8 грамм цикады. Жалко просто обервать их, пока я их сейчас не использую. Буду использовать, тоді уже, коли буде активно ловитися. А сейчас чисто обервать не хочется. Тоді берем, пробуем на силикончик. Силикон не так жалко. А тут у меня его есть. Повно всякого добра хватає. Хватить і хватить. Якось так от. Плюс 3 на днях передає. Плюс 5, плюс 6. Оце на следующій неділі. А так ця неділя буде ще мінусова і плюсова температура. Не дуже хоче клювати. Може попробувати ще перезакинути. Ще взяв з собою, наверное, а може і не взяв пасту форельову. Наверное, вдома осталось. Думав теж закинути, але з таким покльовом риби. Хоча форелька може і клюнути. Може і таке бути. Але поки. Недавно ловили теж тут на спиннінг, попадалась фореліна, але треба простояти або цілий день, щоб її піймати. Ну, як кому повезе, коротше. А там, кстати, далі йде мост. Наверно, на камеру не видно, отак пальцем покажу. От там уже йде платна територія, хоча це один і той же водойом, грубо говоря. Там уже швидке течіння, там форелька ловиться. Ну, в принципі, і тут можна попробувати ловити фореліну. Вона що там, що тут плаває. Ну, там платна територія. Це треба купляти доповнительну ліцензію. Доповнительна ліцензія стоїть 35 євро на рік. Стандартна ліцензія стоїть 47 євро на рік. Це якщо брати ліцензію у Фінляндії на ловлю на один спиннінг. Якщо хочете два спиннінга, берете дві ліцензії. Так як взяв я дві ліцензії, це майже 100 євро. І ловите. Звісно, погода не дуже, вітер дує в спину. Конкретно техніка працює, люди підготовляються вже до весни. Як бачимо, є баня на воді, прикольна штука. Попари
погрітись і одразу водичку. Ну, є лодки, катера, багато інтересного. Зараз прийде сезон, люди почнуть ловити рибу, щуку, судака. Так плавати, відпочивати чисто. Коротше, тут літом прикольно. Зимою, зима затяжна в Фінляндії, хто знає, тягнеться довго. Зараз вже в Україні весна, а в Фінляндії ще продовжається зима. І весна почнеться, наверное, через місяць, а то й через півтора. Уже так більш-менш потеплішає. Багато зацепів, на жаль, на таких водойомах, багато камнів. Якщо видно камні одні на острові. Багато камнів і багато зацепів, і приманки обриваються дуже швидко. Незалежно, буде то дешева приманка чи дорога, а обірвати можна за секунду. І жалко на таких водойомах оставляти нормальні якісь приманки, якщо чесно. У мене до цього були нормальні приманки, які мені подарували цілий бокс, такий великий, і я їх всі буквально, наверное, за місяця півтора оставив у водойомі. І потім вже почав більш-менш старатися пробувати не ловити на тих місцях, де обривається. Почав перевіряти місця, де можна ловити і не обривати. Хоча до цього треба було обірвати, щоб узнати. Ну, коротше, якось так от. Напроти мене гостиниця. От така погодка, ще льод не весь потаяв, отам от видно на берегу. Десь плюс 3. Погодка, звісно. Але вітер дує, відчувається як мінус 3, а не плюс 3. Як бачимо, безрезультатно закинув спінінг поки. Особо не хоче. Зараз попробую, може перезакину його по другу сторону, хоча мені кажеться, це напевно зря я сюди сьогодні взагалі прийшов. Побачимо. Ловив по ту сторону, там вітер просто зносить з ног. Тут ще більш-менш можна половити. Баня прикриває трохи. Якось нормально. Клювати не хоче, може щось і клюне. Начепив гірлянду з опариша, закинув, взяв з собою кофійка. Ой, можна гарячого долити. Кстати, класний термос. Старенький, але, ребята, він тримає дуже-дуже довго. Щоб ви понімали, з вечора залив кипяток і по сьогоднішній, ну, до ранку він спокійно буде кипяток тримати. Кстати, силіконки отакі прикольні. Як бачимо, така розцвітка з чорною спинкою на судачка, на щуку. Саме то, а той на якогось на ліма. Хотілося б на ліма піймати. Вкусна риба. Але, напевно, в цьому році. Будемо чекати тепер на форель. Вітер, звісно. Капець. Я не знаю, ну, метрів 25. Ребята, заходьте, дивіться відео, остання зимня рибалка, прикольно вийшло в цьому році. Клювало просто безперебойно, можете глянути. Я вчора викидував, а сьогодні. Там багато.
то що є таких рибалок, можете подивитись. Підписуйтесь на канал, кому інтересно. Ставте лайки. Якось так. Ой, погодка, звісно, жесть. Зараз перезакину, попробую ще минут 15 постою і буду збиратись додому. Чекайте на рибалку через недільки, мабуть, дві, а то й три, скоро вийду. Уже на більш-менш нормальну рибалку. Як би говоря, по сезону. Всім пока, ребята, підписуйтесь. Якщо буде щось новеньке, може, піймаю, обов'язково добавлю до цього відео.